Привіт, мене звати Гу Ганна, я художник. Я дуже задоволена приймати участь у конкурсі Golden Time і сподіваюся на високу оцінку кваліфікованого журі. До вашої уваги я хочу представити одну з своїх останніх робіт, яка називається «Таємниця чайної церемонії». Робота виконана в медитативній техніці дзен-графіка. Тобто, за основу я беру створений мною графічний малюнок, розкладаю його на декоративні елементи і вводжу колір. Робота виконана лінерами різної товщини. В цій роботі я використала кольорові олівці. Сподіваюсь, вам сподобається. Бажаю всім успіху йти до перемоги. І上所有空。